бачите, я з чужого. Політолог, доцент Острозької академії Олег Санжаревський. Вітання, пане Олеже. Вітаю вас. Пане Олеже, з вами хочемо обговорити, зокрема, останні скандальні заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Зокрема, він заявив про те, що Путін не відмовиться від війни в Україні, бо боїться програти на виборах. Як ви розцінюєте ось такі заяви? Не будемо вже говорити про інші його заяви, наприклад, в яких він порівнював Україну з нічийною територією, порівнював з Афганістаном. Таким чином він і надалі підіграє Путіну і Росії. Так, це все він встиг наговорити в одному інтерв'ю, але зазначимо, що він часто це наговорює в різних форматах. Я б хотів би звернути увагу, що він це робить в форматі 60-65% на російську сторону і 30-35% на українську сторону. Це хитрий політик, які користуються популярністю в себе на батьківщині. І він в цій заяві, де принижує значення України, в той же час говорить про те, що Путін втратив шанс перемогти. Це вже тепер нереально. Україна не може програти, як ви розумієте. Тобто він страхується, але відпрацьовує свою роль більше, звичайно, в бік Росії. Він і далі так буде робити. Тому що, пам'ятаєте, у нас була така теорія в країні, що, багатьох, в усякому випадку, росіяни зазнають втрати, більшість населення відвернеться від Путіна. Практика показує дещо інше. Так само і в Угорщині. Це популярний політик, який виграє там вибори раз за разом. Він не захопив там владу. Його підтримують більшість угорців. Відповідно, він буде собі дозволяти так говорити, і ці скандали просто більшу увагу до нього привертають, але на ньому особисто поки що ніяк не відображається. Воно б відобразилося, якби Європейський Союз дещо поміняв свою тактику голосування за різні рішення, в тому числі про допомогу Угорщині та інші фінансові моменти, скажімо, перейшовши на голосування в 2/3 або в 3/4 голосів, а не один голос може заблокувати будь-яку заяву. Тоді, я думаю, в своїх висловах Орбан був би акуратніший. Пане Олеже, так не є. Безумовно, погоджуємося з вами, що Орбан користується підтримкою і певним чином і від Росії він залежний, але разом з тим Угорщина залежна і від Євросоюзу, а Євросоюз через цю систему голосування залежний від Угорщини. Але ми бачимо зараз тенденція так складається, особливо на фоні того, що нарешті наші партнери почали надавати Україні важке озброєння, що, здається, в цій війні Росії проти України сидіти на двох стільцях уже нікому не вдасться. Треба визначатися, ви або з цивілізованим світом, або ви з диктатурою і тиранією. Угорщина і Орбан Угорщину так не зможе довго тягнути. То, на вашу думку, чим така політика його закінчиться? Конфронтацією з ЄС, чи все ж таки він почне від Путіна відмежовуватися, адже, як він вже сам видно розуміє, що Путін точно не виграє війну, а швидше за все програє? Дякую за питання. Враховуючи, це хитрий політик, звичайно, що хитре телятко двох маток, чи як там правильно треба говорити, так? Відповідно, він буде старатися відпрацьовувати і для Путіна, і для Європейського Союзу. Але залежний більше, звичайно, від Європейського Союзу. Тому, коли Європейський Союз прийме не теоретичні, а практичні рішення щодо зміни процедур голосування та прийняття рішень, ми будемо бачити поступовий дрейф Орбана, звичайно, в бік Європейського Союзу. З час від часу будуть ексцеси, будуть заяви в бік Росії, але, звичайно, він більш чітко почне голосувати в бік Європейського Союзу. Диктатури, вони специфічні тим, що там, умовно кажучи, сказав Орбан і зробив, сказав Путін і зробив, або обманув. А демократії – це процедура, і вона довга, на жаль. Тому, оскільки ця процедура взаємозалежна, Угорщина грає на цьому. Не будемо говорити Угорщина, скажімо, Орбан і його партія грають на цих протиріччях, і де вони більше можуть викрутити, там вони і працюють. Тобто зараз
фактично на даний момент. Європейський Союз іще не зробив достатньо. Передача нам зброї – це не процедура, це рішення, на яке Орбан ніяк не може вплинути, тому що передають окремі країни. А от якщо брати процедури Європейського Союзу, там змін ще не відбулося. Пане Олеже, безумовно, що і Росія намагається грати на тому, що от є такий Орбан, а поряд з Угорщиною, де він прем'єр-міністр, є таке Закарпаття українське, але де також проживає чимало етнічних угорців. І ось, власне, нещодавно одна із депутаток Закарпатської обласної ради опублікувала карту Закарпатської області, яка зафарбована триколором Угорщини, і вона, видно, зрозуміла, що за це цим можуть поцікавитися відповідні служби. Чому так? Адже це можуть оцінити як зазіхання на територіальну цілісність України. І вона видала цей допис, але він вже наробив чимало скандалу. Ось ми можемо зараз бачити, наші глядачі, цю карту. От, на вашу думку, ну це дуже нагадує те, що ми колись бачили в 2014 році в Донецьку, Луганську, коли люди виходили з російськими триколорами, а потім туди прийшли і російські танки. Чи, на вашу думку, може стояти за ось таким розхитуванням якоїсь, можливо, провокації навіть якихось конфліктів між українцями і угорцями на Закарпатті, для того, щоб дати Орбану можливість, так як Путін заявляє про ущемлення та русських в Україні, так само, щоб Орбан почав говорити про притиснення угорців, наприклад, на Закарпатті, для того, щоб нагнітати, провокувати конфлікт ще і в іншій протилежній частині України, на Заході, на Закарпатті. Ну і, до речі, міністр закордонних справ Петр Сіярто заявив про примусову мобілізацію угорців на Закарпатті, і вже самі угорці на Закарпатті заявили, що це неправда. То як розцінити ось цю всю ситуацію? Я так скажу, що станом на сьогоднішній момент ці окремі заяви, які, на жаль, постійно звучать, як і від угорських політиків, так і від українських політиків угорського походження, це не зовсім добре, але вони не мають досить серйозного ґрунту і під собою, і якихось масових там рухів чи щось таке подібне не відбувається, як ви розумієте. Більше того, коли виникали питання на Закарпатті щодо армії України та інших моментів там з розміщення, так і я знаю, що ці питання чітко вирішувалися і в тому числі там, де проживає угорська меншина, саме з інтересами держави України. Не треба забувати, що угорці є громадянами України, і вони так само служать в армії. Це їхній обов'язок, армії України має на увазі. І як приклад я можу сказати, ну от ми останнім часом популярними стали відео такого собі чоловіка, значить, із Закарпаття, наскільки я розумію, Птахи Мадяр, якщо ви таке бачили. Тобто очевидно, що угорці в більшості своїй не розділяються без України, і їхній захист, їхні думки співпадають з ідеями всіх українців. Тому, звичайно, що це питання можуть пробувати розбурхувати, але, скажімо так, крім одиничних проявів, я думаю, що на даному етапі нічого в цьому плані відбуватись не буде. Тим паче, що незадоволення може бути в будь-якому куточку України з тих чи інших питань і за будь-якою етнічною ознакою. Це не, тому що це війна йде. От, але по факту українці, ну, усіх національностей народів захищають нашу батьківщину. От, тому я думаю, поки що це більш таки провокативно. Це не добре, але це не масово. Пане Олеже, ще іншу тему хочемо говорити. От нещодавно журналіст-розслідувач Христо Грозів заявив про те, що нібито за даними білоруських хакерів на Росії найбільше ФСБ, найбільше побоюється саме розвалу РФ. То чи бачите ви якісь причини для такого побоювання? Ну, принаймні, ззовні не дуже видно. Можливо, дійсно хакери чи ФСБ знають щось краще і більше?
Ну, напевно, тоді треба все-таки цих хакерів запитати або ФСБ, тому що з точки зору тих політичних процесів, які відбуваються в Росії, оскільки ця країна має, ну, скажімо так, на даний момент вони ще мають достатньо сили, щоб впливати на будь-свої національні окраїни. Навіть, можливо, ви знаєте, що зовсім недавно відбулися зміни до Конституції Татарстану, де було відмовлено від, ну, скажімо так, рівноправного статусу, і в Конституції записано, що Татарстан тепер країна всередині, територія всередині Російської Федерації. Тобто, насправді, це підтверджує тезу, що влада Російської Федерації цього побоюється, тому вони, звичайно, стараються так закрутити гайки. Але, ну, поки, скажімо так, не політологічно, поки різьбу вони не зірвали, поки це не перейшло за певну межу, то я не думаю, що на даний момент Російській Федерації загрожує розпад. Інше питання, що при воєнній катастрофі ми зможемо побачити більш так випукло протиріччя на національній основі саме і на економічній основі в Російській Федерації. От, але для цього нам ще треба армії України, народу України досить багато попрацювати. А на вашу думку, ось така ситуація на Росії скільки ще може тривати? Чи дійсно ось ці санкції, різні економічні умови можуть вплинути на те, що все-таки якийсь парад суверенітетів чи якісь відцентрові рухи там почнуться? Знаємо, що на 31 число знову ж таки запланований черговий форум вільних народів Росії. То чи коли, на вашу думку, чи дійсно найближчим часом ці народи можуть стати вільним? Я скажу, що ми вже в ефірах ваших кілька разів цю тему піднімали. Я обіцяв, що я подивлюся економічні дані. Uh-huh. От, я їх подивився, тому якісь моменти ми можемо проговорити. Ви розумієте, що Російська Федерація, вона відносно успішно пристосовувалася до перших пакетів санкцій. І якщо взяти падіння економіки, яке суттєво впливає, це в першу чергу автомобільна промисловість, якісь складні виробництва, експорт вугілля, ну, санкції ці вже ще на осінь прийшли. Але самі, скажімо так, до більшості інших санкцій вони пристосувалися. Це так званий паралельний експорт та багато інших речей, які, правда, роблять їхню продукцію дорогою, неконкурентоздатною, от, але в короткій перспективі поки що їм це дозволяє викрутитись. Одначе, зараз ми спостерігаємо санкції або введення, або які будуть вводити щодо газу і щодо нафти. Навіть попередні розрахунки показують, що економіка починає просідати і провалюватися. Значить, ціни на нафту сьогодні не дозволяють росіянам той бюджет, який вони розробили, нормально обслуговувати. І якщо така динаміка буде зберігатися, то, звичайно, це буде не лише впливово, але дуже впливово. По формату є напрямки, де вони, ну, не тільки автомобілебудування, ще кілька проявилось до третини. Це меншість поки що напрямків, але тільки зараз самі важливі продукти, от, і це нафта і газ, або вступили, або вступають. Більше того, ще не взялися навіть за атомну енергетику, за Росатом, який дуже важливий в світі, і відповідно це відтягують. А через Росатом можна обходити інші санкції. Тому я так скажу. Коли ці санкції перетворюються абсолютно в систему і будуть закрити більшість шпаринок, всі ніколи не перекриють, але більшість. То без всякого сумніву, санкції, по-перше, мали значення і за ці 10 місяців, але вони в такій пропорційному значенні і збільшенням будуть мати вплив і в майбутньому, особливо уже з цього 23-го року. І тут можна тільки оціночно говорити. І оціночно запасу у них точно більше, ніж на 23-й рік. Це не мова йде на 5-6 років, мова йде на 2 роки точно, що, але це оціночно. Може бути гірше для них, і цього вистачить лише на 23-й рік, а може бути краще для них. Тому що абсолютно прорахувати в цьому нестабільному світі всі моменти, як піде економіка, спрацює, ви розумієте, неможливо. Тому наші партнери в деяких країнах вже заявляють, що їхніх економіках також треба переходити на військовий рельс. Це вся історія, на жаль, надовго.
Пане Олеже, ну і якщо говорити ще про ситуацію на Росії, то бачимо, що, наприклад, все частіше пропагандисти запрошують якихось опозиційних політиків, чи навіть колишніх опозиційних, та, які зараз різко критикують політику і Путіна, і армію російську, і от навіть днями теж так, можна сказати, засвітився на телебаченні, десь його дістали із Нафталіну колишній віце-президент Руцько, який теж розкритикував ситуацію як ганебну і навіть назвавши це державною зрадою через те, що люди нібито гинуть безтолково і без смислу. То на вашу думку, що це відбувається, чому дійсно такі політики почали з'являтися і такі думки там на російському телебаченні? Це важливо, але важливо в тому компоненті, що ми на це не купилися. Не може на телевізорі, на екрані великому Росії з'явитися хтось без узгодження з тими самими службами, про які ми сьогодні згадували. Якщо у нашій ситуації вам не треба з кимось домовлятися, чи ми сьогодні зустрічаємося в ефірі, чи ми не зустрічаємося, то в Російській Федерації так не буде. Відповідно, оскільки заміри громадської думки, які проводять знову ж таки спеціальні установи або, або соціологічні компанії, ну, звичайно, про державні там ФОМ і інше, вони показують досить високу підтримку влади. Це дає їм можливість для того, щоб показувати, що в них залишаються елементи демократії, ну, щоб їм можна було на закордон транслювати ну, різноманіття думок всередині Російської Федерації, то очевидно, що деякі такі елементи виступів, як нібито опозиційних політиків, ну, не можуть абсолютно переламати ситуацію, але дає російській пропаганді можливість завжди сказати, а що ви хочете? У нас є різноманіття думок? Чи то експерта Ходарьонка випустимо, який скаже, ну, знаєте, українська армія ж непогана армія, а в нас от є такі-то недоліки. Чи то Руцького, от вояку з Афганістану ще, який, в принципі, дуже позитивно оцінювався по його бойових діях, та інші. Тобто це дає маленька поступка, дає можливість дуже зручно проводити дискусію в будь-якому форматі. У нас є різноманіття думок. Що ви можете нам придивити? А пруфи де? І вони завжди покажуть, що ну, от є ж у нас така інша думка. Але це не те, що є основним в ефірі Російської Федерації. Насправді. А що вони там можуть собі дозволити. А що там залишається? Головне це Соловйов, головне це Скабєєва та інші люди, які як по нотах розігрують відповідні комбінації. І очевидно, що пропаганда Російської Федерації досягнула таких вершин, що їх ще треба буде окремо вивчати. Тому що я навіть можу стверджувати з моєї такої експертної точки зору, або, скажімо, особистої точки зору, що якщо ця пропаганда попрацює місяця два і про те, що війну треба негайно закінчити, то росіяни будуть хлопати в долоні і говорити, так, це наша перемога, наша велика ідея закінчити цю війну. Нащо нам той Донбас і нащо нам цей Крим? Ми народ, який працює для всього світу, ми можемо зробити поступок, ми от самі круті. Та ми за мир і все таке. Пане Олеже, один з експертів в нашому ефірі казав, що якщо пропаганда почне казати, що Москву потрібно завалити пам'ятниками Бандері, то вони будуть казати, ми питатимемо, навіщо так багато, вони будуть казати, що треба. Ось, і ми розуміємо, що... Я, до речі, не бачив експерта, але хочу сказати, що росіян це традиційно. Так нужно. Всі розуміють. Ось, і, власне, ми, якщо слідкувати взагалі за тим, як ця пропаганда змінювалася впродовж цього року в них, то спочатку вони говорили про те, що там Київ за три дні, що вони воюють з якимись невеличкими загонами бандерівців, нацистів, а нібито як уже Збройні Сили або взагалі не чинять спротиву, або ж навіть деякі військовополонені російські навіть казали, що їх попереджали, нібито вже Збройні Сили перейшли на бік Росії. Потім вони почали казати, що вони воюють з усім блоком НАТО, і зараз вони вже готові, от, зокрема, той же Соловйов і Скабєєва, Сіманьян, вони заявили після того, коли Німеччина надала нам танки, що потрібно завдати ядерного удару по Німеччині.
Ось то як цей феномен дійсно можна зараз прокоментувати, коли вони постійно змінюють цю риторику в залежності від того, що відбувається на фронтах? Ви знаєте, в тоталітарному суспільстві пропаганда дуже часто саме так і діє. Ну, ще можливо, хтось пам'ятає Радянський Союз, і там були ті ж самі прийоми. Ми, як працювала радянська пропаганда? Значить, з Польщею в 34-му році підписують договір про ненапад. В 39-му році на Польщу нападають. Значить, ми воюємо в 41-му році, напав Гітлер. Спеціально скривалося, але легко людям потім пояснювалося. В серпні місяці 41-го року великий підрозділ радянської армії розвертається і атакують Іран, по якому сьогодні був удар, напевно, американці і Ізраїля, але тоді радянська армія разом з британською, німці до Москви йдуть, а вони собі захоплюють Іран. І це вони завжди пояснювали. Вони завжди вміли пояснити, тому що критичне мислення в таких суспільствах вимивається. Це командна економіка, командна політика, все командне. Як сказали, так і буде. Згадайте, чому я називаю приклад Радянського Союзу? Партія сказала «надо». Комсомол відповів «єсть». Угу. В даному випадку народонаселення Російської Федерації – це комсомол. Навіть якщо вони так не думають, з точки зору пропаганди, певних правил пропаганди, вони можуть про себе думати. Ну, ми розуміємо, що це щось не те. Але сказати «проти» – це неправильно. Ми можемо це сказати на кухні. Там, серед тих людей, без сумніву, багато людей розуміють, що це неправда або напівправда. Одначе вони ніколи не скажуть по-іншому, тому що суспільство, яке замкнуто на телік, воно працює як така певна спіраль, яка не дозволяє їм цю власну думку примінити, бо інакше їй може бути погано. Пане Олеже, це як Орла, виходить як в книгі з Орла 1984, популярні, коли двоємислі, так, російською. Тобто для них це нормально, що ти вдома можеш все розуміти, все знати, між своїми поговорити, і то не факт. Тому що не факт, що дитина не прийде в дитсадок чи в школу і не розкаже про те, що батьки говорили на кухні. А вони звикли до того, що в суспільстві потрібно говорити так, як всі, інакше можуть бути проблеми. І, мабуть, найбільша біда в тому, що вони вважають, що це нормально жити таким от двоємислієм, так? А як це взагалі можливо якось вилікувати? Ви знаєте, що спроби вилікувати це вже були. Знову ж таки, вертаючись до історії, повторюсь, вони мавпують Радянський Союз багато в чому. І Радянський Союз треба пройти певні етапи, і в час перебудови, коли погіршувалося дуже економічне становище, реально дуже погіршувалося, коли сталося послаблення політичне, коли з'явилася маса публікацій, там почнемо із коротіче журналу «Огоньок» та багато-багато інших, нові фільми, нова культура, воно давало шанс тому, що суспільство стало ще активним. Це лікується активністю громадянського суспільства. Для того, щоб воно було активне, його спочатку треба створювати. З'являється велика кількість незалежних або квазінезалежних партій, груп, об'єднань, які створюють певну ідею. Ідею треба апробувати. Це рухається в суспільстві, і воно в певній мірі тоді вплинуло на весь Радянський Союз. Адже це пробудилося буквально за кілька років. І коли Єльцин захопив, в реальності він захопив владу в Російській Федерації, ще при живому Горбачові, при діючому президенту, так? Тоді на Заході багато вважали, напевно, це прививка, яка дозволить вважати Росію демократичною країною. Історія показала, що цього було мало. При слабкому президенті Єльцині люди втомилися жити в бідності, в розрухі, в війнах і так далі. І в них появилося, аби їх підвели до того, що була потреба в сильній руці. Так появився, абсолютно випадково Путін з'являється. Але я чому цю історію, вибачте, переповідаю? Тому що створення активності, інша думка, демократизація і громадянське суспільство, коли людина за людину, коли є підтримка один одного, вона робила можливим хоча б спробувати. Оскільки працюють старі лікала завжди, то
Я думаю, цей шлях з цього можна було починати. Але це абсолютно нереально в цій системі, яка сьогодні є в Росії. Тому лікуватися буде довго і тільки із порушенням цілісності російської верхушки. Навіть важко уявити, коли це може трапитись. Чи це трапиться чи через місяць, чи через кілька років. От. Але, звичайно, що така зажатість суспільства – це пружина, яка обов'язково за законом маятника вона відіграє назад. Тобто шанси на це будуть. В якому форматі вони будуть реалізовані, складно сказати, тому що Росія не подолала свій КДБ, вона перетворилась в ФСБ, і всі ці люди захопили владу. Вони мали ці зв'язки і ці можливості. Чи є хоч якийсь потенціал в сучасній Росії? Ну, важко сказати ззовні. Там, ну, багато хто молиться на Навального. Ну, я б взагалі на нього, скажімо так, не молився, тому що його позиція і його спроба сподобатися громадянам Росії в тому форматі, який вони сьогодні є, зроблять з нього такого самого напівнациста, як і сьогоднішні керівники Росії. Розумієте? Тобто ми навіть не можемо в цій придушеній Росії побачити якихось нових лідерів. Поки що ми їх навіть не бачимо. А роль особи, з моєї точки зору, все-таки важлива. Має бути суспільний запит і роль особи. Тобто людина, яка, люди, які готові піти на багато що. От, тобто в цьому просторі, який ми зараз бачимо, може воно там щось таке і є. Але ми його просто не можемо побачити. Це не Рудського, якого випустили на телевізор. Він не буде цим новим месією. Розумієте? Бо його випустили вже на екран. Це не те. А те, що це могло б бути, ми навіть не підозрюємо, можливо. Дякуємо, пане Олеже, за такі цікаві думки і роздуми. Отже, політолог, доцент Острозької академії Олег Санжаревський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олеже, тримаємося. Дякую вам, на все добре.